Шановні жешківчани, події останніх двох років стали для нас, хоча й не оголошеною, але справжньою війною. Вона, можливо, так і війде в історії, як вітчизняна війна 2014 року. Війна проти зовнішньої агресії. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за незалежність. Вітчизняна вона тому, що на захист батьківщини піднялися всі, від малого до старого. Боротьба за перемогу стала всенародним рухом, справою всіх і кожного. Переконаний, битва за Україну, за незалежність завершиться для нас успішно, завдяки солідарності народу, помноженій на професіоналізм, мужність та героїзм наших воїнів. З метою виконання завдання відновлення боєздатності Збройних сил України Жашківський районний військовий комісаріат проводить набір громадян України віком від 18 до 60 років на військову службу за контрактом до Збройних сил України. Військовослужбовцям Збройних сил України держава гарантує стабільне грошове забезпечення, яке з 1 січня 2016 року підвищено та становить від 7 тисяч гривень до 15 тисяч гривень одноразову матеріальну допомогу впродовж року, виплату грошового забезпечення на оздоровлення, щорічну відпустку від 30 діб, професійне зростання, безкоштовне медичне обслуговування в закладах Міністерства оборони України та інше. Починаючи з 2016 року, військовослужбовцям виплачується доплата за безпосереднє перебування в зоні антитерористичної операції в сумі 3 мінімальних заробітних плат. Під час проходження військової служби за контрактом військовослужбовці у відповідності до закону України про соціальний захист, правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей мають право на наступні пільги: отримання житла за рахунок держави, речове забезпечення у відповідності до визначених норм, використання щорічної основної відпустки із збереженням грошового матеріального забезпечення та грошової допомоги на оздоровлення у розмірі місячного грошового забезпечення, отримання підйомної допомоги в розмірі місячного грошового забезпечення на військовослужбовця і 50% місячного грошового забезпечення на кожного члена сім'ї військовослужбовця, який переїжджає з ним на нове місце служби. Забезпечення військовослужбовців за контрактом безкоштовними обідами у робочі дні, безоплатну кваліфіковану медичну допомогу у військово-медичних закладах охорони здоров'я, право на санітарно-курортне лікування та відпочинок у санаторіях, будинках відпочинку, пансіонатах і на туристичних базах Міністерства оборони України один раз на рік. Отримання освіти у вищих навчальних закладах без відриву від проходження військової служби за заочною формою навчання. Право на пенсійне забезпечення незалежно від віку в разі, якщо вони мають на день звільнення зі служби вислугу 25 років і більше, або за наявності трудового стажу 25 років і більше, з яких не менше ніж 12 календарних років і 6 місяців становить військова служба. Разом з тим, відповідно до статті 119 Кодексу законів про працю України внесено зміни щодо розширення прав громадян України, їх соціального захисту, призваних на військову службу під час мобілізації на особливий період або прийняття на військову службу за контрактом, а саме за працівниками, призваними на строкову військову службу за призивом під час мобілізації на особливий період або прийнятими на військову службу за контрактом у разі виникнення кризової ситуації, що загрожує національній безпеці, оголошення рішення про проведення мобілізації та або введення воєнного стану на строк до закінчення особливого періоду або до дня фактичної демобілізації зберігаються місце роботи, посада і компенсується із бюджету середній заробіток на підприємстві, в установі, організації, в яких вони працювали на час до призову, незалежно від підпорядкування та форми власності. За детальнішою інформацією з даного питання звертатися до Жашківського районного військового комісаріату, вулиця Макаренка, 2, телефон 620-51,
Дякую вам за увагу і запрошую на військову службу за контрактом в Збройні сили.